Після жеребкування учасники сідають за шахівниці. За першою шахівницею зійшлися Михайло Софіюк з Тернополя та Сава Цегипало з Кременця. Михайло Софіюк грає у шахи понад 10 років. Всі змагання ветеранських я все беру участь, як вийшов на пенсію. Сьогодні я почав грати білими фігурами. Ну, суперник тут невдало зіграв дебют, і я десь приблизно вже на ході 10-му, 12-му його замотував. Виграв, коротше. То 1-0 рахується. Сава Цегипало з Кременця – найстарший учасник змагань. Йому 75 років. Каже, чому програв партію. Прозівав. За другою шахівницею Віктор Юзюк з Романового села з Баразького району виграв з 1 очком партію у Петра Горпенюка з Тернополя. Спочатку було все рівно, потім я помилився і вже мав програшну позицію, повністю програшну. Але потім він помилився і в мене стала виграшна позиція. Петро Горпенюк, який першу партію програв, сказав, чому бере участь у цих змаганнях. Удовольствие получаю від тої гри в шахи. І більше нема що казати. Граю, кажу, своє удовольствие. Суддя змагань Валерій Трембач повідомив, гра відбувається за коловою системою. Зіграють 9 турів, кожен учасник переграє з кожним. Граємо на нових електронних годинниках з додаванням часу. Тут немає нижче першого розряду учасників, є декілька кандидатів майстри. Ну, досить такий плотний гра. Тобто лідера турніру немає. Організатор змагань Павло Рудницький розповів, для чого проводять змагання серед людей похилого віку. Проводимо для того, щоб зібрати наших досвідчених вже старших шахістів, шахматистів, щоб вони зібрались і вшанувати цих людей похилого віку, які, незважаючи на такий вік, знаходять час і можливість приїхати цей день, зібратись, не тільки зіграти шахи і шашки, але й пообговорити, зустрітись. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.